Поки що не забронювала своє місце у наступному раунді Луганська Зоря, яка після четвертого туру має 6 очок і, в принципі, без шансів програла Герті. Ви знаєте, в мене склалося враження, от по цьому поєдинку, знову ж таки, особисте враження про те, що ну, якось не ставили вони на цей матч. Луганці. Не настроїлись? Ну, не ставили. Знаєте, вони розуміють, що вони можуть взяти з Естерсундом очко на виїзді. І можу взяти очко з Атлетиком вдома. Ні, я, не це дурниця? Це ні, я от зараз ні, це дурниця, так? Абсолютно дурниця. Рассудки. Навпаки, якщо вони Герті не програли, вони, в принципі, відцепили б Герту вже від боротьби за вихід до плей-офф. Ну, те, що Герта реально розуміла, що це їхній останній шанс, їм потрібно було тільки вигравати. І цей настрій десь ключових моментів майстерність футболіста вдала в знаки. Давайте послухаємо, що після гри говорили футболісти Зорі. Тому що, в принципі, були моменти, особливо на початку зустрічі, були моменти у Гордієнка, був дуже хороший момент. Це, я думаю, що якби вдалося тоді забити, то було б набагато цікавіше, набагато яскравіше. Ну, давайте послухаємо. Хороший епізод міг забити. Та, треба було головою бити і забивати. Не знаю, що так розтерявся, не знаю. Не встиг среагувати. Неправильне рішення моє, момент головою. Обідно. Чого так багато було таких помилок, знаєш, дрібних, яких Зоря, по суті, в попередніх матчах не допускала? От сьогодні дуже багато передач, наприклад, було в нікуди, навіть не довгих, середніх. Не знаю, поначалу, я думаю, тому що не могли привикнути в полі, ну, моє мнення. А потім вже, не знаю, може, чуть или розстерялися, не можу, сложно мені сказати, чому так було. Поле дуже погане. Воно пливе, трава висока, какая-то, вона не густая, плохое поле, не знаю. У вас останні матчі так вдаються, почули трошки впевненість, тому що там після Шахтаря, коли програли, була трохи для вас критика. Після того, по суті, у вас ніяких таких грубих помилок не було. Грати вроді почали, да, впереді щось виходить, ну, ззаді пропускає багато. Треба виправляти гру ззаді, налагодити, а впереді. Дай Бог, чтобы дальше все так получалось. Первые минуты слишком прижались к своим воротам, наверное, из-за этого получались моменты. Кажут, газон трохи специфичный, вы это відчули? Да, газон, конечно, очень мягкий, плывет, и ноги сели. Ну, в принципе, для двух команд одинаковые условия, так что играли на результат. В первую очередь нам нужен был результат в этой игре. Красивая игра, герой, но нам надо были очки, чтобы, не знаю, так сказать, увеличить свої шанси на вихід. Ну, розчаровані футболісти Зорі після цього поєдинку були після поразки від Герти, але, в принципі, шанси є достатньо хороші. Ключова гра зараз буде з Естерсундом. Давайте зараз подивимося от турнірну таблицю для того, щоб зрозуміти, яка ситуація. От Естерсунд, Зоря, Атлетік, Герта. І дуже рівна група. Там нельзя проігрувати. Ну, ми розуміємо, що в такій групі, в принципі, може бути 8 очок, в принципі, може вистачити для того, щоб пройти далі. Дніпру 7 вистачило. От в Естерсунді нельзя проігрувати. Вам і судді так судили. Що, Як нам судили? Як судили? Ні, нормально, все по-чесному. З Карабахом як було? А нам при чому тут? Футболісти ні при чому. Ну, правильно, ви ж не то. Ви там давайте з Карабахом. Давайте дивитися зараз, що тут відбувається. Отже, Естерсунд 7, Зоря. Що треба зробити? Естерсунду не програти і обіграти вдома Атлетік? Треба, щоб дві гри виграти і вийти. Та ну ладно, все, давайте серйозно. Скільки очок вистачить? 4 очки вистачить? 100%? 4 – це з головою. Я думаю, при удачному розкладі може і 2 бути. І 2 вистачить, так. Ну, в залежності від того, як зіграють дуже Атлетики Герта. Між собою, як вони зіграють, так. Лучше би, щоб... Нічию. Нічийка, да, і от уже. Ну, але я вважаю, що шанси хороші. Зараз Швеція, я думаю, в Шведії вбахнути, ті в нічу, і все, ми там. Нульові матчі.